друзі, буває, наступає момент, коли після якого все життя ділиться на до та після. Буває момент, коли треба зробити свій вибір і бути саме в той час і в тому місці, а не просто морально абстрактно підтримувати. Знаєте, ще добу тому, я ще був в дуже гарно обладнаній лабораторії університету Гельсінкі Фінляндії. Взагалі-то в мене там був проєкт на наступні 4 тижні, оплачений Євросоюзом. Але вже ввечері я прилетів сюди, вночі. Люди, буває момент, коли треба кинути все. Коли на якийсь час треба кинути роботу, коли на якийсь час треба кинути сім'ю, для того, щоб надалі у вас була робота і сім'я в нормальній країні. А тому що потім ви будете сидіти у фейсбуках, жувати соплі і казати, ой, як ми впустили. Я часто буваю в Білорусі, я бачу, як це реально виглядає. Люди, сьогодні, завтра, післязавтра такі дні. Кидайте все. Кияни на Майдан, українці на Київ. Ми маємо перейти в наступ і придушити антиконституційний заколот. Ще раз підкреслюю, це антиконституційний заколот, це громадянська війна. З нашого боку вже 3 загиблих. Вони вбивають наших людей. Тому чекати далі ще чогось, якогось абстрактного чорного дня, на який бабушка тлумочок відкладає, це вже чекати більше нема чого. Вони вбивають наших людей, вони відмінили Конституцію, відмінили парламент, відмінили закони. Зараз або ми їх, або вони нах. Тобто, зрозумієте, компромісів не буде, переговорів не буде. Це бандити і заколотники, вони не визнають ні компромісів, ні домовленостей. Або вони перемагають нас, і тоді зачистка буде страшною. І я вам чесно скажу, зачистка тоді буде заслуженою. Бо якщо ми зараз вийдемо всі, то ми ще здатні їх перемогти. Ми маємо самі заарештувати їх, як гекачепістів. Ми маємо не тільки відстояти Майдан і Грушевського, а навпаки перейти в наступ. Коли в них, до речі, не так багато людей, в них мало ресурсів. Ледве не вистачає зараз тримати урядовий квартал і битись на Грушевського. От якщо нас знову буде півмільйона, в них просто немає ресурсу, щоб тримати одночасно і банкову, і в них немає сили тримати одночасно всю Україну. Всі на Київ, всі на столицю, саме зараз тут все вирішується. Потім тим, хто сьогодні не вийшов, хай буде дуже-дуже соромно. Дякую, це був Євген, один з учасників Майдану. І зараз вони тиснуть, але ця банда, яка називає себе українською владою, не розуміє, що народ готовий себе захистити. Ця банда не розуміє, що в Україні сотні тисяч патріотів, яким краще загинути, чим стати на коліна, чим бути рабами. Тому, друзі, ніякої паніки! Я прошу керівників сотень повністю взяти під контроль всі барикади. На Грушевського вони постійно контратакують. Нам необхідно отримати периметр Майдану Незалежності по нашим барикадам, для того, щоб підтягнули всі люди. Ця банда не розуміє, що в Україні сотні тисяч патріотів, яким краще зробити, чим стати на війну, чим бути рабами. Ми готові захистити людей. Ніякої паніки. Я прошу керівників сотін повністю взяти під контроль всі барикади. Це головне. На Грушевського вони постійно контратакують. Нам необхідно отримати кілометр Майдану Незалежності по нашим барикадам, для того, щоб підтягнулися люди. І по барикадам давати жорсткий опір. Наш Майдан! Ворог не пройде! Україна буде захистити Україну! А незалежною! Ми готові захистити людей! Мільйони українців готові захистити Конституцію! Господь з нами, це головне! І зараз я звертаюся до хлопців, які постійно контратакують. Ми втрачаємо сили спокійно взяти під контроль крайні барикади і по барикадам дати жорсткий опір. Ворог не пройде, Україна буде не диктатурою, а незалежною європейською країною.
Сьогодні українців не зважайте на наші захистити конституцію, захистити життя своїх приймати рішення. Я прошу, звертаюсь до всіх, хто присутній на Майдані. Друзі, будь ласка, я інформую вас, молодих, молодих людей відправляйте додому. Реально вже підтримку України. Нам їх допомога. Тільки ті, хто впевнений собі. Не зря ти впевнений в Україні. Залишається тут і захищає Україну. Наступне, друзі, сьогодні ми незбачені нашими збираємо людей о 18-й годині і будемо приймати рішення Україну, щодо України всієї країни. Разом, сила! Разом, друзі, вас, щоб світ почав разом, підтримку, реальну вже підтримку Слава Україні! Це санкції, які розпочали вже внедряти Сполучені Штати Америки. В даний момент люди підтягуються, а Бог до повільно доходить, Слава Україні! Вступає. Тому разом захистувати Україну! Разом! Сила! Разом! Сила! Вони що думають? Потрохи поганяли все. Разом! Влада є тут, на Майдані. Слава Україні! Немає. Майдан – це є Україна. Всі сьогодні на Майдані. Хто має можливість? Хто заступного голови Верховної Ради України Руслану Кошулинському? Захистити Україну. Сьогодні Україна захищається тут. Ми знаємо, повторюю, хто влада в Україні? Ми знаємо, що повністю будуть перекриті з'їзди, але це не має нас зупинити. Що трошки тут поганяли все? Ще раз, влада є тут, на Майдані. Дуже обережно, наберіть, будь ласка. Майдан – це є Україна. Стільки сьогодні на Майдан. Хто має можливість? Хто до кого може дозвонитися? Хто до кого може зателефонувати? Всі на Майдан захистити Україну. Сьогодні Україна захищається тут. Концентрація. Не розходимося вночі поймемо світло. Ми знаємо, що повністю друзі, будуть перекриті під'їзди. Але сила, це не має нас разом, зупинити. Сила! Разом! Сила! Час. Жінки, малолітні, повторюю, дуже обережно. Заберіть, будь ласка. Я прошу сьогодні є стільки чоловіків. Суточку, влада українців будь ласка, що це має сьогодні там доповісти всьому світові, що Україна всі, є, і Україна не там, Україна ось там, тут. Тому спокій, врівноваженість, концентрація. Не розходимося, стоїмо тут. Розійдуться по барикадах, разом організовувати разом і охорону на кожній барикаді. І сила! Зараз всі депутати Верховної Ради від опозиції концентрують свої зусилля на кожній направленій я прошу підійти і локалізувати Україні цю сутичну суточку. Розберіться, будь ласка, що це за людина там, що з нею претензії. Будь ласка, не всі, не всі. Залишна частина на своїх поставах, там 3-4 чоловіка вистачить. Тому я прошу, народні депутати будуть концентровано, розійдуться по барикадах, будуть спільно організовувати захист і охорону на кожній барикаді. І зараз всі депутати Верховної Ради від опозиції концентрують свої зусилля на кожній на своєму блоці. Дякую. Слава Україні! Локалізувати локацію показали. Зразу реагуємо. Друзі, щоб не було ніякої паніки, я дуже прошу, тут можуть бути провокатори, може буде комусь плохо, це буває так. Тому я прошу, щоб не було криків, шумів, щоб не було незрозуміло людям, що відбувається. Потрібен лікар, показали так. Слава Україні! Є провокація, показали так. Слава Україні! Ми тоді будемо зразу розуміти, що відбувається, і швидко реагувати. Зрозуміло? Потрібен лікар! Повертаюся.
Шановне товариство, а ми пам'ятаємо, що серед нас є жінки і діти, тому ми уважно ставимося до тих, хто поряд з нами. Жінок і дітей пропускаємо ближче до сцени, а чоловіки міцніші, йдемо до периметру, до барикад, куди вже пішли наші народні депутати. І разом охороняємо наш периметр. Всюди, де потрібна наша чоловіча допомога, ми йдемо туди, на периметр. Тому що інформація, яка йде зі сцени, її чути на весь Майдан, на всю територію. Тому діти і жінки залишаються безпосередньо перед сценою. А мужні чоловіки, як там і годиться, йдемо туди, де найгарячіше. І там будемо охороняти наш Майдан, будемо охороняти наших жінок і дітей. І будемо охороняти наше право на нашу незалежність, на те, щоб влада геть і не думала робити з нас рабів, тому що ми вільний народ. І тому що ми зараз вже настільки згуртовані, що ніякі провокації нам уже не страшні. Влада не побачив нас жодного страху, тому що ми єдиний потужний народ. І зараз це море, яке зараз є, із полум'яних сердець, воно лише збільшується, тому що в кожному місці ще виникає також підтримка нашого Майдану. Вони розуміють, що треба захистити серце України, тому до нас зараз ще їдуть багато людей, які також будуть нас підтримувати і вдень, і вночі до повної нашої перемоги. А вона вже буде швидко. Слава Україні! Київ! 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 Київ, вставай! Київ, вставай! Я прошу вас ще раз глянути навколо. За нас вже стало, за ці там 15 хвилин, нас стало ще більше. Ми всі тут і один за всіх! Один за всіх! Це вийшов з палатки. На Майдані значно збільшилось людей, так судячи по одягу. Кияни підходять. Ну десь не можу оцінювати, але мінімум разів 5 більше, ніж спецпризначенці. А то й більше. Друзі, ще раз нагадаю, без жодних панічних настроїв, без жодних криків, ви ж бачите, що все спокійно відбувається, організовано і в цьому наша сила. Нагадую, коли ми кликаємо лікаря, що ми робимо? Коли ми бачимо якусь провокацію? Всі побачили? Я сподіваюся, що у цього жесту провокація буде менше. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам. Ще побачимось. А я вам хочу сказати, що марно там ті щури, які засіли у владних кабінетах, сподіваються на те, що серед нас буде якась паніка або страх. Тому що ми вже знаємо, що ми сила. І ніхто не поставить нашу волю на коліна. Тому що це просто нереально. Кожен з нас має полум'яне серце і холодний розум. І тільки так, разом, ми зможемо дати гідну відсіч цим негідникам, цим мерзенним покидькам, які перейшли ту межу, яку жодний уряд за жодних обставин не може переходити. Тому що вони були покликані як менеджери на керівництво країною, на керівництво тими ресурсами для добробуту громадян, а не для того, щоб збагачуватися і виступати проти власного народу. Тому всі ці злочини, які вони вчинили проти нас, вони вже обертаються проти них. Кожен з них буде справедливо покараний нашим новим оновленим справедливим судом. Але ми зараз туди згуртовуємося для того, щоб ця перемога була якомога швидшою. Слава Україні! Слава кожному з вас, тому що кожен з вас є клітинкою, живою часточкою нової, оновленої європейської країни, яка не дозволить знущатися над собою.
і більше такого ганебного дійства, яке відбувалося, ми не допустимо. Правда? Разом! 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 І давайте пам'ятати про те, що у нас є рідні, товариші, близькі, колеги. Ми телефонуємо кожного, питаємо, як настрій, чому ти ще не на Майдані? Приєднуйтесь до нас! Давайте разом скажемо кожному киянину, кожному, хто тут поряд, приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Разом! Ще раз! Приєднуйтесь до нас! І знаєте, шановне товариство, приємно бачити, що на кожному вашому обличчі є щира посмішка в цьому снігові, в цій зимовій погоді і тому, що ви єдині. Тому що сьогодні день нашої єдності, день згоди і день єднання нашої країни від краю до краю. Це ми зараз відчуваємо себе єдиним живим організмом, єдиним народом. До того влада розділяла нас по Дніпру, влада нас ділила на отих і на інших, але тепер ми потужний народ, і цього влада боїться найбільше. Тому пам'ятаємо, єдність – це основа нашого майбутнього, єдність – це основа нашої перемоги. Ще раз, разом, сила! Нашої єдності, День Злуки, слава Україні! Дані нашої країни від краю до краю. Вже ми зараз відчуваємо себе єдиним організмом, єдиним народом. До того влада розділила нас по Дніпру. Україна! Давай! Україна! Ми потужний народ. Україна! Влада боїться найбільше. Україна! Тому пам'ятаємо. Україна! Це основа. Друзі, нас зараз бачимо в цьому світу. Це основа. Є прямі ефіри. Давайте ще раз. Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь! Слава Україні! Приєднуйтесь! Київ! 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 Ви знаєте, власні так час і такий швидкий потік інформації, це чудова річ, коли за одну секунду весь світ знає, що відбувається в моїй віточці. Друзі, нас зараз бачать по всьому світу. Шановні друзі, зараз трохи прогаємося. Я хочу дати слово народному депутату Сергію Соболєву. Приєднуйтесь! Слава Україні! Щойно поступила інформація з Дніпропетровської області. Там, де проживав той, кого вперше по наказу Януковича вбили. Зараз біля його хати збираються в стихійний лідер. Перелякані мінти пробують оточити і не давати це робити. За кожну смерть українця буде відповідати особисто Янукович. Цей гад, який віддав наказ стріляти в людей, буде відповідати за кожну краплю крові. Ми боїмося його! Я переконаний, сьогоднішнє віче повинно бути останнім виразом цього режиму. Що ми повинні зробити? Кожен беркутівець, який бере на себе відповідальність за кров людей, і який не покине рядів цієї банди, буде так само причастний до банди Януковича. Кожен, хто розуміє, що саме завдяки цим бандитським законам ми маємо перші зрухи в Україні. Людей, яких вбивали на підставі законів Януковича і партії регіонів. Якщо кожен регіонал, який знає, що на його руках кров перших вбитих, не буде цієї злочинної фашистської організації, він особисто буде нести відповідальність за те, що відбувається в країні. Захист у нас один. Це мільйони людей. Ви подивіться на обличчя переляканих дідусів, яких везуть з Полтавщини, яких везуть з інших регіонів. Вони йдуть як на вигод. Я подивився на їх обличчя. Вони дрожать від переляку. Отримали свої 300 гривень і треба відстояти. Вони не знають, куди їм тікати зараз з Києва. Саме тому сьогоднішнє віче, це є віче дійсно історичне. Я не пам'ятаю такого дня в Луки.
Хіба що ми повернемось назад у десятиліття, коли розстрілювали українців банди, які приходили зі Сходу? Я переконаний, сьогодні у нас історичний момент. Сьогодні буде чітко ясно, хто в цій країні є влада. А влада є ми з вами. Влада є народ. Слава Україні! Саме тому сьогоднішнє віче, це є віче дійсно історичне. Я не пам'ятаю Майдану, народного депутата від Батьківщини Степану Кубіву. Розстрілювали українців банди, які приходили зі Сходу. Я дякую кожному, хто сьогодні стоїть тут. Я дякую киянам. Я сьогодні хочу звернутися до українського народу. Сьогодні вся Україна стає загальнонаціональним Майданом. В кожній області, в кожному місті ця злочинна влада повинна відчути, хто є справжній господар України. Це ми, українці, сьогодні всі українці світу підтримують нас за те, що ми вийшли за себе, ми вийшли за своїх дітей, ми вийшли сьогодні за наших внуків. Ми не будемо повертатися, там де спочивають наші прадіди Сибіру. Вони віддали своє життя. Ми сьогодні не думаємо за маєтки, ми сьогодні думаємо за Україну. Україна є, була і буде, правда. Ми сьогодні повинні бути єдині, як ніколи. Не йти на провокації. Сьогодні день Луки, після Водохрещення, ми очистимо Україну від тої нечисті. Вони сьогодні будуть тікати з України, як щурі. Ми сьогодні станемо мільйонним майданом у Києві, у Львові, у Харкові, Дніпропетровську і в кожному обласному центрі. Ці покидьки, які сьогодні знищили наших дітей, які не бачили ніякого життя звичайного людини. Ці покидьки сьогодні полили українську кров'ю, землю. Ми цього їм не простимо. Краще вмерти за Україну, ніж бути покидьком на тих фармах. Вони є прокляті і залиті кров'ю 30-ті роки, 40-ті. 60-й, і ми маємо сьогодні 2014 рік. Це рік, який очистить Україну від сестрів, від бандитів, від зеків, які сьогодні знищують наших дітей. Ми переможемо по одній причині, наші цінності, Бог і Україна. А заради України і віри, яку теж хотіли знищити, ми сьогодні єдині, як ніколи. Слава Україні! Слава кожному із вас і нас, народні депутати, всі серед вас, не як на кожну барикаду. Наша самооборона Андрія Парубія очолює і координує роботу. Ми сьогодні дамо раду тим бандитам, які хочуть знищити все в Україні. Слава Україні! України і віри, яку теж хотіли знищити. Ми сьогодні єдині, як ніколи. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава кожному із друзі, нас! Друзі, ми нагадуємо, що до нас зараз підтягується все більше і більше кількість людей, все більше кількість киян. І нам треба постійно нагадувати Київ! Очолює і Київ! Роботу. Ми сьогодні Київ! Тим бандитам, Київ! Які... Друзі, ми зараз маємо пані Тетяну, яка тут була разом з нами, стояла, коли починалися наші події. Вона має нам дещо сказати, вона має свою думку, і ми задоволені, готові її висловити. Будь ласка, підтримуємо. Слава Україні! Друзі, ми нагадуємо, що до нас зараз підтягується все більше і більше кількість людей, ще більша кількість киян. І нам треба постійно нагадувати Київ! Київ! Київ!
Київ! Друзі, ми зараз маємо пані Тетяну, яка тут була разом з нами, стояла, коли починалися наші події. Вона має нам дещо сказати, вона має свою думку, і ми задоволені, готові її висловити. Будь ласка, підтримуємо. Ось на але кожна вас має право на патріотичне просвітлення. І мені хотілося, щоб влада не зачекалася, що жінки України проклятуть Путінгаз за наш світ, за тим, хто гинув за Варшаві, за тим, кого вичають право голосу. Проклянуть у віках за наших дітей, за тих, хто гинув на барикадах, за тих, кого лишають права голосу, за тих, кого драконовськими законами намагаються загнати в тюрму. Слава Україні! Бо ви всі українці, хлопець, який сьогодні померли. Дякуємо! Дякуємо матерям, дякуємо жінкам Петрі з нами, дякуємо кожній з вас, тому що і на стелі, як алегорична постать України, також жінка. Жінка – це основа нашого життя, і ми завжди про це пам'ятаємо і дякуємо. А я хочу запросити до мікрофона. Ще таки не дамо, але... Але це ж, можливо, буде на всіх з нашого боку. Слава Україні! Збирайте благохолоні! І останній раз маємо сніжки! Слава Україні! Дякуємо матерям! Дякуємо, що нам друзі, з нами! Вітаю вас усіх з великим святом! Святом Соборності! Яке вже багато років! Багато десятиліття! Відзначається на Україні! І ми завжди про це пам'ятаємо і дякуємо! 22 січня 1919 року! За кількасот метрів звідси українці, які теж перебували в облозі ворогів, об'єдналися. Вони сказали, що не вважаючи на століття роз'єдності, роз'єднаності, ми єдиний народ. І наша єдність запорука нашої перемоги. Тоді вони програли, тоді Україну розмотували вороги. Але їхня перемога перемога українців була попереду. У 1991 році. На цих теренах, які постала українська незалежна держава. Сьогодні ми тут, на цьому Майдані, святкуємо день соборності. І це не випадково. А це тут люди, які представляють усю Україну. Схід і захід. Південь і північ. Тому що разом ми Україна! Україна! Але їхня перемога, перемога українців була попереду. В 1991 році, знаєте, на цих теренах, нещодавно, два роки тому, вийшов указ президента. Того самого, який ще досі ніби є президентом Віктора Януковича. Він перейменував День Соборності за День Соборності та Свободи. Таким чином, він захотів ліквідувати День Свободи, який ми відзначали 21 листопада. День, пов'язаний із зрештою помаранчевої революції. А це означає, що він сам напророчив, що саме сьогодні, 22 січня, ми переможемо! Ми забудемо нашу свободу! Нещодавно, два роки тому... Друзі, бачимо вас! Будь ласка, потрібен лікар! Який ще досі, ніби є президентом Віктора Януковича. Він перейменував День Соборності. Зробіть коридор, будь ласка, зразу, щоб можна було нормально пройти. Яким чином? Він захотів ліквідувати День Свободи, який ми відзначали 21 листопада. День, пов'язаний із річницею Помаранчевої революції. Не чув, голосніше! А це означає, що він... Петро, лікарям Петро, будь ласка! Зробіть коридор, щоб там могли нормально пройти, друзі! Ми здобудемо нашу свободу! Чоловіки, так розступіться трошки, друзі, бачимо вас! Будь ласка, лікарям Петро! Дивіться зверху, поверніться назад, будь ласка, коридор, будь ласка, до лікаря.
сюди треба. Зробіть кому допомогу, будь ласка, зразу, щоб можна було нормально пройти. Все нормально? Все нормально, дякую. Не чутно, голосніше! Метро, метро, лікаря в метро, будь ласка. І зробіть коридор, щоб там могли нормально пройти, друзі. Чоловіки, так розступіться трошки, щоб швидко лікарі дійшли. Лікаря в метро! Увага! Повідомляють про тесту в метро Беркут! Найкраще, ви знаєте, друзі, що... Друзі, будьмо пильними! Будьмо пильними! Чоловіки, включіть! Якщо є потреба, що все нормально! Ми відстоюємо цей свободи! Ще раз скажу! Нормально, сьогодні за мій Януковичу ми відзначаємо день соборності і свободи! І ці зміни, які він вніс, зіграють проти нього! Тому що ми справді сьогодні проводимо свою свободу! Свободи, якої він не хоче! Свободи, якої він боїться, свободи, проти якої він бореться. Метро... Друзі, потрібен все-таки лікар. Метро... Метро... Біля метро. Будь ласка, зробіть коридор і покажете всі рукою, в яку сторону. Щоб лікарі бачили. Будь ласка, медична бригада, власні, волонтери медичні. Сьогодні завдяки Януковичу ми визначаємо день соборності і свободи, і ці зміни, які він зіграють проти нього. Тому що ми справді сьогодні здобудемо свою свободу, свободу, якої він не хоче, свободи, якої він боїться, свободи, проти якої він бореться. Шановні друзі, сьогодні потрібно таке лікар. Острова свободи є Майдан Незалежності. І ми зробимо все, щоб цей козин свободи відстоїте, так? Щоб лікарі бачили. Ми зробимо все, щоб цей острів був не розсилювався. Щоб врешті лікарі острівням не свободи. Залишили за тільки Банкова і Недовір'я. Ми зробимо все, щоб оцей чорний дим, який зараз є над Києвом, став останніми клаптями цього чорного мороку, який зараз все висить над Україною, який розвіється. Ми з вами опинилися в страшній Дерзарі, який вчора виграли мого друга. Якого такого били, якого торгували, якого допитували, кримінальники, якого довелися потім віддати кримінальне. Ми з вами живемо в нашій країні, які сьогодні застрелили свого демонстрація. Це означає, що ми прийшли до останнього рубежа. Це означає, що нам відступати нікуди. І це означає, що цього року, який все висить над Україною, який розвіється. Друзі, я все-таки хочу ще раз нагадати. Давайте зберігати, коли є якась проблема, зберігати спокій. Тому що лікаря знову... Якого тортурували, якого допитували, кримінальники, якого готувалися потім віддати міліціонерам. Ми з вами живемо в страшній країні, які вже сьогодні застрелили двох демонстрантів. Так само не бачимо і ми. Це означає, що ми прийшли до останнього рубежа. Це означає, що нам не вступати нікуди. І це означає, що ці вагі, кінець, все України. Нас тут слухають. Їм платять, вони тут стоять. Друзі, тому, друзі, я все ж таки хочу ми стоїмо один за всі. Давайте зберігаємо спокій, дивимося один за одним. Тому що ми вже багатьох знаємо в обличчя, хто є хто. Хтось прийшов з друзями. Правильно я кажу? Зараз підійде. Ну, разом! Це вже лікаря, друзі. Коли разом! Вони прийшли про Беркут метро, а інші підтримують, вони ж цього не бачать, друзі. Разом! Так само не бачимо і ми. Зараз, будь ласка, давайте робити ці речі спокійніше і не сіяти паніку, тому що серед нас, на жаль, тут є провокатори, це відома річ. Нас тут слухають, їм платять, вони тут стоять. Друзі, ми стоїмо один за всіх, зберігаємо спокій, дивимося один за одним. Ми вже багатьох знаємо в обличчя. Хтось прийшов з друзями. Ви знаєте, друзі, вони чомусь думають, що їм це так все минеться. Разом! Не минеться, в нас сучасний час. Разом! Друзі, ця інформація поширюється за автосекунду. Вся Європа весь світ знає, що зараз ці секунди ніколи не відбуваються в Україні. І буквально вчора в місті Брюссель, де знаходиться Європейський парламент, сотні людей виступили на підтримку Євромайдану в Україні. Євромайданці не лише не торгували,
зібрали кошти на допомогу Україні та Грушевську. Протестувальники тримали плакати. Україна – це Європа! Допомоги Україні станції проти Януковича. Європа! Менеджерів треба діяти, а також прапори України. Були тарази прапори і попродянці на Шориків. Зараз ці секунди, ці хвилини відбуваються в Україні. Серед підрахувальників були також євродепутати. Павел Коваль, де знаходиться Європейський парламент. Махель Галер, Ребатя Харус, Тимейська. Ми бачили Ребатя Україні. Євромайдані це не лише мітрували, а зібрали кошти Європейського парламенту Грушевського. Давайте ми дякуємо їм за те, що вони нас підтримують, що вони не тільки слово, а ще й діло роблять наші права в Європі, відстоюють наші інтереси. Ми знаємо, що Європа з нами. Дякуємо Європі! Були також прапори і пострадянських республік Кавказу. Мітинг почався. Серед мітингувальників були також євродепутати. Павел Коваль, Шиштоф Лізекс із Польщі. Ребекка Харкс з Німеччини. Ми бачили багатьох з них тут. Друзі, а зараз маю не менш чудову новину, яка відтімана в нас. До нас приєднався наш ведучий незмінний Володимир Гонський. І перемога стала все свищою. Роблять нашу справу в Європі і відстоюють наші інтереси. Ми знаємо, що Європа з нами. Дякуємо Європі! Дякуємо! Але дивіться, тут з першого дякуємо! Тут вже стоять діти. Друзі, а зараз маю не менш чудову новину, яка підніме нам настрій. До нас приєднався наш ведучий незмінний Володимир Гонський. І перемога стала ще швидшою! Але ж вони присягали українському народу. Виступали, я пам'ятаю. Я перепитував його. Український народ. Ну, про їхнє право. Але в них є матері, я не знаю. Свої матері. Якщо б свої матері, то вони телефонували. Дзвонили, приходили, забирали дітей. Ви читав нам Шевченка, пам'ятаєте чи ні? І я його пам'ятаю також. Вирішимо, що ми працюємо. Нехай шалені гузучно ледено весни. Нехай провокатори і сексоти стараються. Але я знаю, що Сергій буде символом України і українця, хоча він вірменин із Дніпропетровщини. І буде героєм, і буде йому пам'ятник. Але брати і все. Бережімо себе, я ще раз буду. Ми переможемо, але бережімо себе, бо кожна така людина, вона безцінна. Ви бачите, як поїхав, да? Грозує давечною окрая. Перед грозі дикий мінімін. Це теж, мабуть, символ. Я не знаю, як закінчиться сьогоднішній день. Я дякую вам, що вас не залякали. І я бачу сьогодні, як сюди з'їжджалися, сходилися навіть ті люди, навіть ті жінки, які тут ніколи не були. І такого часу ще не було в нас, коли ми вже відзначаємо і вже святі отці моляться і роблять панахіду за нашими героями. Але я говорив тоді і говорив зараз. Настав час бути покараними тим, хто дає ці злочинні накази, хто вбиває. Не пора
не пора, не пора! Москалеві і іншим ворогам служити. Нам пора для України жити. Жити, друзі. Жити і перемагати. Світла пам'ять цим хлопцям. Ми навіть не всі імена їх ще встановили. Я вас благаю. Матері, бережіть своїх синів. Бережімо Україну! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я не впізнав брата Мороза Сергія, нашого бандуриста, кобзаря, я його не впізнав. Сергію, прошу. Добрий день, друзі. Мене звати Віталій Мороз. Я бандурист, який ще 1 грудня грав біля пам'ятника Шевченка, і мене багато хто бачив. Я бачив багато тисячний гурт людей, які прийшли на Майдан біля Тараса Шевченка побачити, що дійсно треба щось міняти, треба робити нову Україну, треба міняти уряд, треба міняти владу. Потрібно обрати нову владу, яка все ж таки помиє ось той бруд, який сьогодні на кожному з українця розмазаний отою брехливою, ганебною владою. І тими попідками, які серед нас сьогодні в погонах, це чиїсь діти роблять отакі ганебні вчинки. Невже їх мама не вчила, що це ай-яй-яй? Невже вони в дитинстві не ходили в такі самі садочки і школи? Сьогодні ми бачимо, що робить система з дітей. Вона робить з них яничар. Хто робив в свій час яничар? Покидьки і нелюди, своїх дітей направляти на свіже народ. Вони приходили і безжально вбивали всіх. Вони спалювали села, вони ганьбили дівчат. Вони були гірші, ніж будь-які вороги. Сьогодні ми зустріли в 20 столітті відгуки середньовіччя, які сьогодні стоять ось там на сусідньому Майдані. Яким до лампочки все те, що ми тут говоримо. Я почув одну таку фразу від людей, не перевірена фраза, але кажуть, що кожному із них за цей тиждень заплатили 20 тисяч гривень. І вони кажуть, хай би Майдан ще трошки побув, ми, Боже, трошки матеріально піднялися, хай би ви вдавилися. Отою кров'ю, яку ви проливаєте, і тими грішми 30 срібників, які вам заплатять. Діти вам цього не простять! Ганьба вам! Шановні друзі, я перепрошую, мені сьогодні цілий день дзвонять люди. Я сам з Лубен. Місто Лубни сьогодні, повірте, маленьке містечко, яке довгий час не могло оприділитися. Та там сидять бомжі, та там за гроші, та там за все. Повірте, сьогодні в мене телефони роздираються. Що там сталося? Невже це правда? Всім кажу, правда. Є можливість, їдьте на Майдан. Вас там чекають. І, шановні друзі, зі мною сьогодні солідарний, як з бандуристом, лідер нашого Майдана Юрій Луценко. Привітаємо! Дякую. Слава Україні! Друзі, послухайте, будь ласка, що я скажу. Я постараюся представити цих емоцій, бо зараз нам дуже потрібна дисципліна і свідомість в голові і серці кожного. Станом на весь рейтинг людей, як одного чи трьох представників
Майдану, бо підготовці переговорів з Януковичем, так і не запросили до консультації. Тим не менше, вчора, станом на 23.00, слава Україні! Мені стало відомо, що Янукович був готовий на переговори з лідерами опозиції і був готовий здати я і Азарова, і Захарченка, зараз нам дуже потрібна. Був готовий скасувати нюрнбергські фашистські закони, які вони проштовхнули через Верховну Раду. Був готовий мене як одного з чотирьох представників Майдану, бо підготовці переговорів з Януковичем, так і не запросили до консультації. Вчора до 3:00 станом на 23.00, мені стало відомо, що Янукович був готовий на переговори з лідером опозиції і був готовий здати і Азарова, і Захарченка, і уряд. Був готовий скасувати нюрнбергські фашистські закони, які вони проштовхнули через Верховну Раду. Був готовий амністувати всіх тих і відпустити з тюрем всіх тих, хто боровся за Україну тут і на вулиці Грушевського. Вчора до 3:00 разом з дружиною, обходячи всі пости від Грушевського до Месеранки, я про це казав людям як про початок змін. І казав людям про те, що єдиний сценарій, коли цього завтра, тобто сьогодні, не відбудеться, це якщо Кремль смикне свою маріонетку Януковича і введе кривавий сценарій, котрий перекриє йому дорогу назад. На жаль, так і сталося. Сьогодні ніч Україна змінилася. Дуже якщо раніше нею правила організовано злочинне угрупування на чолі з мегакорупціонером Януковичем, то сьогодні на чолі держави стоїть людина, на руках якої смерть громадян. Сьогодні Україні вже недостатньо будь-яких переговорних процесів по зміні уряду чи законів. Сьогодні Україна воює за те, щоб залишитися державою, а українці за те, щоб бути українцями. Але в нас є війна. Сьогодні хочу вам дуже показову річ. Дуже показово, що у тих бандитів, котрих називають тітушками, і масово затримують наших хлопців з Автомайдану, знаходять українські паспорти, голови СССР. Дуже показово, що Снайдер Беркута на Фейсбуку розбухує сторінку, де він красується в майці СССР. Це означає, дуже важливо. У нас немає громадянської війни, не буде. Але у нас є війна між минулим з Кремля і п'ятою колоною, які його тримують, совків, та тими, хто хоче жити в новій українській Україні. У нас сьогодні минуле злочинне рішення Кремля тримає нас фізично за ноги руки, не пускаючи до кращого життя. Саме тому сьогодні ситуація радикальна інша. Це війна України від Кривавої від п'ятої колонії, яка сіла за стіну адміністрації президента. Я дуже хочу, щоб ця війна була без крові. Коли мене питають, чому ви розповіли до силових дій, я відповідаю, Януковичу вуха заклало, у нього горе від бабла, він не чує мільйон людей 60 днів. І тому люди в відчаї пішли в неділю до Грушевського. Ці люди зробили ціною свого здоров'я, а тепер вже ціною життя, так що режим злякався і почав говорити. Ми не мали іншого виходу, шановні європейці. І шановні громадяни України, коти говорять про мирний характер демонстрації. Де в світі президент не чує 60 днів мільйони свого людей? І єдиною відповіддю на наші демонстрації були кійки, індивідуальний терор, підпалені машини, захоплені офіси. Тому ті люди, які на Грушевському жертвували собою, це українська традиція. Традиція УПА – класти себе в землю, щоб потім зійшли сходи свободи. Так відбулося і цього разу. І так буде, поки ми не деколонізуємо країну від нашого бандва і кремлівських ляльководів.
Що робити? Єдина вина опозиції. Я не був на минулому неділі тут, на цій сцені, вона йшла по вимагав радикального плану дій. Банківського фонд-2, опозиція, на жаль, все ще не усвідомлює трансформації країни. Що робити? Перше, сьогодні, негайно, всі депутати опозиції мають проголосити себе Народною Радою України, тимчасовим парламентом нашої країни. Хвала на той момент, в якій країні нам хочу поселити Янукович. Всі депутати, я не раз казав, що вийшов з мого. На жаль, опозиція цього неділю ще не знала. І залишатися народними українськими депутатами. Єдина вина опозиції в тому, що до вчорашнього дня вона йшла по сценарію Кремля і банківського банд-2, а не планувала свій сценарій мирної трансформації України. Партія регіонів, комуністична партія, перше, мають сьогодні, бути проголошені негайно, поза всі депутати опозиції поза законом, мають проголосити себе Народною Радою України, особові тимчасовим парламентом нашої країни. Держави, всі депутати, фашистські по суті закони, мають бути проголошені. Всі депутати з інших фракцій мають право підписати наші вимоги і залишатися народними українськими депутатами. Народна рада має решта депутатів, які служать зі страху чи з користю опозидіотизму, кривавому пахану, мають бути проголошені поза законом. Партія регіонів і комуністична партія мають бути проголошені поза Конституцією і поза законом. Не ті, хто думає, що скаже слідчому, а ті, хто Посадові думає, як перемагати. Особи парламенту і держави, третє, які провели фашистські по суті закони, сьогодні мають бути проголошені поза Конституцією, поза законом. З Януковичем, з якого руках уже не кривна шапка. І навіть не Народна рада має сформувати тимчасовий виконавчий комітет на чолі з Віталієм Кличком, як найбільш рейтинговим лідером опозиції, для того, щоб взяти в руки ситуації в парламенті і на вулиці. Його заступниками мають бути не ті, хто думає, що скаже слідчому, а ті, хто думає, як перемагати. Є потрібним, але недостатнім. Третє, відставка Януковича – головне і єдиний предмет переговорів. Що єдиним предметом переговорів з Януковичем, в якого його руках вже не крадена шапка, і навіть не крадена золотий унітаз, а кров наших співвітчизників, єдиним предметом переговорів з диктатором є одне – термін і порядок відсторонення його від посади президента. Шановні друзі! Всі інші рішення – амністія, звільнення військовополонених режиму, скасування фашистських законів є потрібним, але недостатнім. Відставка Януковича – головне і єдиний предмет переговорів з ним там, на Банковій. Тільки масова мобілізація тут, в центрі столиці, і отут важливо, може зупинити переговори там зараз. Давайте, щоб нас почули. Зека! Геть! В мундирах і погонах, по формі, загонів, захисту правлячої банди. Всі на Майдан! Шановні друзі! Шановні друзі! Я зараз звертаюся до всіх українців. Час всіх, хто зараз в інституті, час в офісі, на роботі, в телевізорі, в полі, час всіх, хто сьогодні знаходиться в будь-якому куточку нашої великої України. Цілуйте дітей і дружин. Тільки масова мобілізація тут, в центрі столиці, може зупинити подальше кровопролиття студенти, з боку фашистських по суті. Мандирах і погонах по формі загонів захисту правлячої банди. На Майдані! Всі на Майдан. На Майдан! Підприємці, якщо ви не хочете й далі платити відкати в общах Януковича, всі на Майдан! Отут революція середня власна! Час вичікування! Час розглядання картинки в телевізорі! Жінки! Час комп'ютерної мишки закінчився. Чоловіки, цілуйте дітей і дружин. На Майдані ваше місце, якщо ви українські чоловіки. Бо ми відчуваємо, що ми потрібні. Студенти, я знаю, у вас зараз сесія. Байдуже, ці екзамени не потрібні. Сьогодні головні знання здобуваються тут, на Майдані. Всі на Майдан. До Ужгорода, від Сум,
підприємці, якщо ви не хочете й далі платити відкати в общак Януковича, сіль Майдан, отут революція середнього класу. Будемо вільними українцями у вільній Європі. Всі українці на Майдан, потухли тіло, ми поможемо за свою свободу. Але жінки символізували Україну. Ми чекаємо вас, бо ви надихаєте нас, чоловіків. Бо ми відчуваємо, що ми потрібні і вам, і державі. Приходьте, підтримуйте Майдан. Революція! Всі українці від Севастополя до Ужгорода, від Сум до Вінниці. Тут рішається доля вас і ваших дітей. Або ми будемо в'язнями пахана і кремля, або ми зрештою будемо вільними українцями у вільній Європі. Всі українці на Майдан, бо душу і тіло ми поможемо за свою свободу. Ми допишемо. Досить це співати, час це робити. Якщо в нього забирають його основні конституційні права. Віримо, ми на своїй землі, ми на своїй конституції, ми на своїй правді, ми вільні громадяни, вільної України. Слава кожному з вас, слава Україні! І останнє, після нашої перемоги ми змінимо конституцію і в статті 5, де сьогодні написано, що народ є єдиним джерелом влади, що ніхто не має права узурпувати владу. Всі, хто ми напишемо право народу на повстання, прийомна, якщо в нього забирають його основні конституційні права. Віримо, тут ми на своїй землі, ми на своїй конституції, ми на своїй правді, ми вільні громадяни вільної України. Слава кожному з вас, слава Україні! Слава здобувається тут! Героям слава, приїжджайте, ви нам дуже потрібні! Зараз боронити свою державу. Діба, решту, а ми вони більше потрібні зараз на Майдані, ніж у камері. Якщо по студентській інформації, що таке відомо, зараз ми ще когось питаємо і учасників. Їхню точку зору. В областях приїжджайте сюди на Київ. Тут вирішується доля вас, ваших дітей, ваших правоохоронців, і вашої України. Доброго дня. Мужики, слава здобувається тут. Героям слава, приїжджайте, ви нам дуже потрібні. Зараз боронити свою державу. Це момент істини. Вони почали нас вбивати. Не просто, не випадково, не одну людину з явним перевищенням повноважень, цілячись скільки цих хлопців є, що їм інкримінують? Людину в голову вбиваючи. Здається, Янукович перестав бути легітимним президентом. Це та межа, для якої кожен військовослужбовець, кожен правоохоронець, який є особисто прийняти рішення для себе. На чиїй він стороні? На стороні фронту чи на стороні народу України? Тут, всі на полі! Слава Україні! Підтримуємо ефірі просто. Так, не хочу коментувати в прямому ефірі, бачите. Отже, по першій справі інформація зрозуміла, що стосується другої. Серед винувачених, який національний журналіст Володимир Шарбов. Ви його знаєте по нічних стрімах, тому що він дуже активно працював переважно в нічний час, коли, власне, найтяжче. Два місяці
скоріш за все, ми спутнем, зокрема, ми не розуміємо, така сама. Ми розтримати її написали клопотання на ім'я головуючого, щоб дозволили відеозйомку, і якщо він не заперечуватиме, то будемо стрімити власне із залу суду, щоб ви бачили, як це виглядається, і чули цю смішну аргументацію. Свідками по цій справі виступає четверо людей, всі вони працівники міліції, які здалеку з іншої сторони дороги, як вони стверджують, бачили, що відбувається, що нібито хлопці розливали пальне вмісті, щоб робити коктейль Молотова. Насправді Володя був затриманий на заправці, коли заправляв каністри для того, щоб завести пальне на Майдан Незалежності, оскільки воно закінчувалося у наших генераторах. Ми працюємо на бензогенераторах. Вони вбивають наших дітей, наших молодих хлопців і дівчат. Отак вони тримаються за ноги, вони готові йти по трупах. Зараз, отам на Грушевського, хто ще не на Майдані, убили четверту людину. Хто ще думає, що відсидиться вдома, смерть, що прийде в 15-му році і вибере свого єдиного опозиційного кандидата. Якщо ти мене бачиш, диктатор, ніякого, ця єдиного. У твоїх руках кандидата ти будеш за це відповідати. Ні кандидатів. Ця Янукович нам злочинна банда, яка сьогодні захопила країну. Тому я звертаюся до всіх наших дітей, наших молодих хлопців і дівчат. Отак вони тримаються за владу. Вони і не прийняв рішення. Українці. Ви чекаєте, коли прийду до вас? Хто ще не на Майдані? Ви чекаєте, коли вб'ють вашу? Хто ще думає, що відсидиться вдома? Тоді ви будете вставати? Що прийде в 15-му році і вибере свого єдиного опозиційного кандидата в президент. Повстання! Ніякого це єдиного опозиційного кандидата не буде. Януковича. Не буде ні виборів, ні кандидатів. І революція. Янукович нам сьогодні показує. Я звертаюся до всіх. Як вони будуть робити всі це? На Київ. Тому я звертаюся всі до всіх, на Майдан. Хто ще не тут. Всі хто ще не прийшов. Гнати хто ще не встав геть. І не прийняв рішення. І чим більше нас прийде, ви чекаєте, коли прийду до вас? Ми чекаєте, коли вб'ють вашу вони дитину. Бояться, тоді ви будете вставати. Вони бояться народи. Тільки український народ. Українці. Вони хочуть, щоб ми їх боялись. Повстання. Ні. Ми їх не боїмося. Це єдина відповідь. Я закликаю всіх українців. На диктатуру Януковича. Сюди, на Майдан. Повстання і революція. Тут зараз вирішується доля. Не лише революція. До всіх. Не лише Майдан. Київ. Тут зараз вирішується доля кожного із нас, всі наших дітей, Януковича, нашої країни. Гнати цю банду геть. І чим більше сестри нас прийде, всі тим сюди швидше ми їх вбиваємо. Бо вони бояться тільки силу. Вони бояться тільки український народ. Вони хочуть, щоб ми їх боялись. Ні, ми їх не боїмось. Я закликаю всіх українців. Україна, вставай! Україна, вставай! Тут зараз вирішується доля не лише революції, не лише Майдану. Тут зараз вирішується доля кожного із нас, наших дітей, нашої країни. Люди добрі, браття і сестри, всі сюди! Слава Україні! Але безконечно добре. Україна, вставай! Україна, вставай! Україна, вставай! Україна, вставай! Війна наш нарід, зі слав, так і терпіння, жир не знали наші батьки. Господеві, помолімося! Ми можемо гірко зрозумітися, що виздобути собі насущний хліб. Віримо і надіємося, що тяжкі ті допусти, Отче, і славте на Господа хліб, нашого Ісуса як Христа, досвід, а не і як кару. Гніві.
грішних твоїх синів ти не відтруджуєш, не відвертаєш попри святовищі долі. Вони хочуть смерти грішника, а його навернення та спасення. На каналі прес-клуб іде трансляція з суду, там де судять нашого журналіста Володимира Кирилюра. Ви ж теж можете дивитися. І надіємося, що тяжкі ті допусти зіслав ти на людський рід як покаяння, а не як кару. Грішних твоїх синів ти не відтручуєш. Не відвертаєш попри святого чи долі, що скоро вони хочуть смерти грішника, а його навернення та спасення. Поглянеш на твоїх тому дітей, надіємося, що всі терпіння, що їх доводиться нам у житті зносити, з милосердної твоєї волі, допущені для нашого добра. Ми віримо і надіємося, що покаяння щирою молитвою і щирим прийманням найсвятіших таїнств зможемо заслужити собі на те, що скоротиш час досвіду і терпінь, що милосердним оком споглянеш на твоїх дітей, що даси їм витривати з благодаттю злидня теперішнього життя і всемогутньою твоєю волею положиш край нашим терпінням. Дорогоцінною кров'ю Твого Сина бажаємо надолужити Тобі за всі гріхи наших батьків і братів. Через руки наших священників жертвуємо Тобі безкровну жертву Пресвятої Євхаристії на спогад про хресну жертву Твого Сина і Бога, Спасителя нашого Ісуса гріхи людей, прийми наші душевні прохання, надолуження за милосердя людей і твою прийми наші благодатні прохання, умилосердися і нашими святими, що благодать. Даруємо нас терпеливі, над усіма тими, що доля, і через терпеливі ласко заслужили вільну сергіння долю і перемогу терпеливість у цьому служити на цілі терпіння на блаженство перемоги злости у цьому смертному житті на блаженство вічності. Брати і сестри, Христос рухається! Сьогодні, брати і сестри, у ці тривожні дні Христос рождається! Ми, як і протягом тисячолітньої історії, у ці тривожні дні в Україні і по цілому світі, як і протягом тисячоліть історії, коли тривога християнства в Україні і по цілому світі, у цей час, коли тривога стукала до дверей нашого дому, не бачивши того наших і не знаючи, звідки шукати рятунку і помочі, не відносивши погляд і не знаючи звідки шукати рятункової помочі, підносив свій погляд змилуйся над нами і просив, поможи нам, Боже, це змилуйся над нами в історії, Боже, коли вороги поможи нападали на Царгород, це народ в кінці приходить до історії, коли вороги нападали на Царгород, народ нашого українського народу, Пресвятає Богородице, спаси нас, було те саме. І в історії, тому і сьогодні українського народу,
завжди, коли ми бачимо саме кров, тому і наші мирні, дорогі брати і сестри, коли ми бачимо цій землі, в цій державі, на нашій мирній мікрорайоні чує, ми підносимо цій землі, в цій державі, голови, нас і серця не чує, ми відносимо свої голови і серця до неба і кажемо, Боже, зглянься над нашим українським народом, давай же поможи нам. Ці свята ми святкуємо вислуховно. Свято хрещення Господнього і Богоявління, я кажу, у ці свята ми святкуємо це дух хрещення Господнього і Богоявління, який з'являвся над Ісусом Христом. Це зараз святкуємо на цю сцену, який з'являвся над Ісусом Христом.